Вітаю глядачів. Файного ранку. Час новин. У студії працює Марія Котенко. Добровольці Сергій Коновал і Михайло Ухман знімають документальний фільм про чотирьох загиблих кіборгів з Тернопільщини. Здобули життя вічне у бою. Так називатиметься стрічка про Ігоря Римера, Івана Вітишина, Володимира Труха і В'ячеслава Мельника. Із творцями фільму спілкувався Богдан Боденчук. Доброволець Сергій Коновал і військовий журналіст Михайло Ухман монтують відзнятий матеріал. Михайло показує світлину одного з кіборгів Ігоря Римера зі села Требухівці Бучицького району. Ігор отримав поранення 9 січня 2015 року під час атаки російських бойовиків на термінал аеропорту Донецька. Через обстріл йому довелось чекати близько 7 годин. Перш ніж чоловіка відвезли до шпиталю, каже Михайло Ухман. Постріл з гранатомета російського, і його дуже важко поранило. Посікло кінцівки, вирвало частину обличчя. Побратими виносили його через російські блокпости на російську територію, на окуповану. Звідти вивезли його в госпіталь, але, на жаль, не вдалося врятувати. У фільмі історію Ігоря Римера розповідає його побратим Тарас Клодій зі Львова. Тарас залишився в аеропорту, щоб врятувати побратимів, і потрапив у полон. У ньому був 697 днів. Тоді якраз його занесли, я пам'ятаю, він ще коли лежав, коли йому надавали допомогу доктор, наш псих Зінич, то він ще говорив, що з моєю рукою, я не чую руки. І цей доктор його почав втішати, каже, та все нормально, з рукою я там перемотав. Наскільки я бачу, то він до кінця тримався, він навіть не втратив свідомості. Це світлина кіборга В'ячеслава Мельника зі села Білокриниця Кременецького району. За словами Михайла Ухмана, В'ячеслав пішов на війну після смерті дружини. Каже, вони обоє потрапили в дорожню транспортну пригоду. Він вижив, а дружина – ні. У боях з аеропорт 20 січня 2015-го його група їхала забирати поранених. Тоді В'ячеслав загинув. Коли тіло В'ячеслава знайшли росіяни, вони взяли його, це був Моторола, він взяв його телефон і зателефонував татові. Ми вбили твого сина, приїжджай, ми вб'ємо і тебе. Після цих важких випробувань, коли тіло повернули, тато через 3 місяці пішов воювати, і 1,5 року він воював, мстив за сина. Коли ми його запитали, ви помстились за сина, він сказав так. Ще двоє захисників Донецького аеропорту, про яких знімали документальний фільм, це Іван Вітишин з Тернопільського району і Володимир Трух з Усятинського. Обоє загинули в аеропорту, каже Сергій Коновал. Розповідає, під час зйомок фільму спілкувалися з 25 родичами та побратимами чотирьох загиблих кіборгів. Всі вони розповідали про ці всі жахливі дні, як відбувалися жорстокі бої, це протистояння, які були страшні люті морози, там мінус 30 градусів, навіть більше. Розказували, як росіяни їх газом почали травити. Ці всі останні такі дні протистояння важкі, вони згадують і моменти загибелі хлопців. Тривалість фільму має бути до 2 годин, каже Сергій Коновал. Після виходу документального фільму планують видати книгу спогадів про кіборгів. Богдан Боденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Оборона терміналів аеропорту тривала 242 дні з 26 травня 2014 року до 22 січня 2015 року під час російсько-української війни на сході України. Сьогодні День пам'яті захисників Донецького аеропорту. У цей день підривом нового терміналу аеропорту завершилася його 242-денна оборона. Літературний вечір до Дня Соборності відбудеться о 17-й годині у Центрі науки Тернополя. Учасники громадських організацій міста слухатимуть лекцію про історію цього свята, візьмуть участь в інтерактиві. Також для них читатимуть вірші, розповіла новинам координаторка вечора Христина Олійник. За її словами, організовує захід молодіжна організація «Права молодь Тернопільщини». День Соборності відзначають щороку 22 січня в день проголошення акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки у 1919 році. Указ про День Соборності України президент України підписав 21 січня 1999 року.
Сьогодні відбудеться прес-конференція начальника Нацполіції області Олександра Богомола. Про це розповів речник Нацполіції Сергій Крета. За його словами, Олександр Богомол розповість про підсумки роботи поліції Тернопільщини за 2019 рік, а також про те, чи порушували закон поліцейські минулого року. Такими були новини цього випуску. Наступний дивіться уже о 8-й годині.